Недаремно цей сюжет зараз з'явився в нашому ефірі, бо будемо говорити із нашими черговими гостями про французьку допомогу українській державі. В нас в гостях Іван Підгородецький, засновник волонтерської організації «Елемент життя», а за сумісництвом генеральний директор «Галсіллісу». Зараз це менш важливо, ніж «Елемент життя». А також представник організації, засновник організації «Гуманітарний міст в Україну» Давід Левенкрон. Вітаємо вас у нашій студії. Слава Україні! Героям слава. Навчилися говорити, це була провокація. Пане Давіде, що ви робите в Україні? І чи не боялися ви приїжджати в Україну? Бо часто ми чуємо, коли іноземці з обережністю ставляться до візитів в українську державу в умовах війни. Давід, dites-nous ce que faites en Ukraine. Est-ce que vous avez peur de venir en Ukraine? Parce que souvent on dit que les étrangers ont peur de venir ici et en certaines inquiétude par rapport à ces visites, à leur visite. Ben, je pense que nous, personnellement, on a montré qu'on n'avait pas peur, puisqu'on est descendu, je pense, la semaine dernière, au plus près des combats avec Taras et Ivan. Перш чергу хочу сказати, що ми доказали те, що нам не страшно, тому що минулого нашого візиту ми поїхали в місця гарячих боїв разом з Іваном і Тарасом. Доказали те, що нам нема чого боятися. Après, je pense que c'est par notre passé aussi. Peut-être que nous, on n'a pas eu cette appréhension-là, mais... Задяки їхньому військовому минулому, теж вони не мали... Дозволили їм не мати страху. Ви маєте військове минуле? Vous avez votre passé militaire? Oui. Так. Moi, j'ai servi 2 ans en Yougoslavie, en ex-Yougoslavie, et Mathieu a servi plus de 10 ans sur divers théâtres de combat français. Давид 2 роки служив в Югославії, а його партнер Матє більше 10 років служив в різних гарячих точках землі. Очевидно, ви знаєте про створення інтернаціонального легіону в українській державі. Не хотіли доєднатися до його лав? Vous êtes au courant de la création du bataillon international dans l'Ukraine? Oui. Est-ce que vous avez voulu peut-être en faire partie? Alors, nous, à la base, c'est vrai que notre première idée, l'idée de départ, avant de faire cette action humanitaire, était de venir prendre part au combat auprès des Ukrainiens. Ça a été notre première pensée. Ну, слід бути відвертим, що наша перша думка, ідея була поїхати сюди і взяти руки зброї і боротися пліч-о-пліч з українцями. Personnellement, ça n'engage que moi. Je me serais peut-être pas engagé au sein de la Légion internationale parce que je m'y reconnais pas, mais j'aurais pris les armes avec l'armée ukrainienne. Можливо, він би не воював в складі міжнародного батальйону, але особисто він би хотів воювати. Як в Франції оцінюють події, які відбуваються в Україні? Як сприймають ті дії, які чинить Російська Федерація у Франції, ваші знайомі, ваші колеги? І як ви особисто можете оцінити те, що ви побачили на тих територіях, які ви відвідали? Quelle est l'opinion du peuple ou de la société française sur les événements qui se passent actuellement en Ukraine? Et quelle est votre opinion personnelle sur ce que vous avez vu lors de vos visites ici? Malheureusement, je ne peux pas me faire le porte-parole de toute la population française. На жаль, я не можу відповідати за все населення Франції. Je peux me faire le porte-parole de la population que je connais en France. Зате він може відповідати за тих людей, яких він особисто знає. On est scandalisé, on est blessé, on est peiné. Je pense qu'il y a tous les mots de ce vocabulaire-là qu'on peut employer pour la situation en Ukraine en ce moment. І насправді ситуація в Україні дуже багато робить болі французькому суспільству, багато скандалів, багато трагедій, можна сказати, відбувається в рамках навіть французького суспільства. Тобто всі найсильніші слова, які можна вжити для опису, вони тут доречні. Et on se sent ukrainien. І тепер ми частково відчуваємо себе українцями. Що ви відчули, коли ви побачили на тих територіях, які ви відвідали? Як ви можете оцінити ту ситуацію, яку зробили росіяни на вільних, незалежних українських територіях? Qu'est-ce que tu as senti quand tu as visité les zones chaudes et les zones détruites par les Russes? Les zones libres ukrainiennes? J'ai senti beaucoup de peine, énormément de peine. Багато болю. Перш чергу багато болю. Énormément de peine parce que toute ma vie, que j'ai 47 ans, donc toute ma vie, on m'a répété et re-répété après la dernière guerre, plus jamais ça. Moi, j'ai entendu ça toute ma vie, plus jamais ça. Все його життя, йому 47 років, життя французького суспільства відбувається під лозунгом «Ніколи більше». Йдеться про війну. І він все життя, він жив під цим гаслом.
Et on est à l'ère du numérique, à l'ère de l'économie, à l'ère où tout pourrait nous sourire. Et on retrouve exactement la même chose et le même diagramme qui est employé par, j'ai même pas envie de dire son nom, qui est employé de la même façon, exactement de la même façon que Hitler a commencé. Et зараз в епоху, цифрову епоху, в епоху медіа і в епоху розвинутої економіки, ми стикаємося з такими самими ситуаціями, як, які виникали при Гітлері. Насправді це дуже болісно. Et donc, on peut pas rester impassible et insensible à ce qu'il est en train de faire. І ми не можемо стояти осторонь і не відчувати ненависті болю до того, що відбувається. Ну, по-перше, дякуємо вам за те, що ви не стоїте осторонь. Війна, вона призводить до таких інколи ургентних знайомств. Пане Іване, ви познайомилися із фондом «Гуманітарний міст в Україну» вже в часи цієї нового етапу вторгнення Російської Федерації на територію України. Чи це вже давня співпраця? Donc merci pour le fait que vous ne restez pas passif et à côté de ce qui se passe ici en Ukraine, mais on voit bien que la guerre provoque parfois des connaissances qui sont un peu imprévues. Donc maintenant, Ivan, est-ce que vous avez connu l'association Le Pont Humanitaire vers... Oui, Ivan, vous. Власне, наше знайомство було дуже спонтанним. І це в перший тиждень війни відбулося. Позвучала така інформація, що два французи хочуть приїхати в Україну якось допомагати нам, бо вони знали, що ми вже своєю організацією «Громадський елемент життя» допомагаємо нашим ЗСУ, теробороні, людям, які переміщені тимчасово. І вони приїхали до нас. Це знайомство було таке спонтанне. Просто познайомились, побачили, що вони щось привезли. Ми розмовляли на цю тему. Вони поїхали у Францію. І буквально вони через декілька днів сказали, що вони хочуть приїхати знов. Коли вони приїхали наступний раз, ми вже поїхали в Київ. З Києва ми поїхали в Мощун біля Ірпеня. І хлопці побачили на свої очі, що там відбувається. Причому це якраз в активну фазу бойових дій. І в той вечір, коли вони повернулись з позицій, ми сиділи в підвалі на ліжках, і Давид сказав таку фразу, що він цей день, який він провів сьогодні, не проміняв ні на які гроші. І відтоді кожних два тижні або кожного тижня вони приїжджають і провозять допомогу, ми сконтактовуємось, і вони питають, що ще потрібно. І вони залучають максимально багато людей, французів, і шукають кожного божого дня, ми контактуємо. Насправді така спонтанна зустріч, але вони вже внесли величезний внесок в цю жахливу війну. Для того, щоб пан Давид зрозумів, про що ми тут говоримо, а не обговорюємо його поза спиною, то я пропоную коротко перекласти. Іван vient de parler notre histoire de connaissance, comment on se fait connaissance. En fait, vous êtes venu pour la première fois, vous êtes déposé les dons. Après, pour la deuxième fois, on est allé à Kiev, à Mouchtchoun, voir tout ce qui s'est passé. Et ton parole que tu as prononcée à la fin de la journée à Kiev, que la journée que tu as passée, tu n'aurais jamais échangé pour tous les biens du monde. Il a marqué ça. C'est à partir de ce moment que tous les deux semaines, tous les dix jours, vous venez et vous déposez vos dons. Et vous avez quand même fait une grosse travail. Et vous avez beaucoup, beaucoup aidé à notre victoire commune. Et j'espère qu'on va aller encore plus loin. Parce que la guerre, j'espère, que Dieu m'entende, qu'elle prendra fin. Mais l'histoire, elle ne s'arrêtera pas là. Et tout le monde le sait. Ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати далі наші дії, тому що сподіваємося, швидко війна закінчиться, але це не буде кінець знову нашої співпраці. Il y aura le rapatriement des réfugiés. Будуть проблеми, пов'язані з поверненням біженців. Et la reconstruction. І реконструкція, і відбудова України. Про яку саме допомогу станом на сьогодні йдеться? Чим саме ця організація з вашою допомогою допомагає? Я також додам, що хлопці ще не встигли приїхати, а вже анонсували наступний приїзд 2-3 травня. Тобто вони вже запланували собі ще одну поїздку. Вони допомагають продуктами харчуванням, дитяче харчування, військова амуніція, одяг дитячий. І ми це доставляємо. Вони також власноруч доставляють дитячі садочки, де розміщені діти, яких перемістили, територіальна оборона Києва, ми разом їздили, відвозили допомогу. Тобто все необхідне, що потрібно. І ми зараз збираємо ту допомогу по запитам, щоб лишнього не вести вантажу, який не потрібен там. Давид сконтактовується весь час з Володією, з Тарасом, і оприділяють вантаж, який потрібно, і вже везуть точково, що потрібно.
Ce qui est important de dire, que votre aide, c'est une aide ponctuelle à ceux qui en ont besoin. Donc là, vous ramenez des aides pour les enfants, pour les orphelinats, quelques matériels paramilitaires, de la nutrition pour les bébés. Donc là, on reçoit les commandes, on vous les transmet. C'est ça. Et on reste toujours en contact pour que l'aide soit bien effective et ponctuelle. On essaie d'être efficace, tout simplement, je pense. Nous devons être efficaces dans notre activité. Будемо вважати, що пана Івана немає в цій студії, але ви публічно зараз скажете про те, чи ви задоволені співпрацею з організацією, ви ж могли організувати співпрацю з будь-якою іншою організацією. On va considérer que Ivan n'est pas là à ce moment. Mm-hmm. Donc là tu peux dire est-ce que tu es bien content de la coopération avec Ivan ou parce que en fait tu pourrais collaborer avec n'importe quelle association ukrainienne. Alors, il s'est passé quelque chose la première fois où on a rencontré Ivan et Taras et Vladimir. On ne peut pas faire ça s'il n'y a pas un ensemble. On ne peut pas faire ça de façon aussi réussie s'il n'y a pas un ensemble de choses. Et потрібно сказати, що коли ми познайомилися там з Іваном, з Тарасом, ми разом всі познайомилися, то ми відразу розуміли, що не можна досягти якихось цілей, якщо немає об'єднаної команди. Et ce qui fait la force de cette organisation maintenant où on est ensemble, c'est l'intelligence de chacun. І la personnalité de chacun. І що робить нашу команду сильною, це звичайно розум кожного з нас і особистість кожного з нас. On a vraiment tous les corps de caractère différents mais qui s'assemblent tellement bien pour faire de ce petit groupe une très très belle organisation. Кожен з нас особливий, але в цій різноманітності відчувається ця сила нашої команди. Я знаю, що у вас є намір стати ще ближчими. Йдеться про підписання особливої угоди. Про що саме йдеться і що ви збираєтеся підписувати в цій угоді, які зобов'язані на себе брати? Під час нашої роботи ми дійшли до такого висновку, що, як зазначив Давид, що після війни ми також хочемо працювати. І ми вирішили укласти меморандум про співпрацю нашої громадської організації і громадської організації Давіда і Матіє. І узаконити, тому що весь вантаж, який перевозиться з Франції, щоб це все йшло законно, декларувалося. І ми вирішили класти такий меморандум, і він буде підписаний сьогодні Давідом і нашим керівником організації Тарасом Нагірним. Він у нас тут є в студії, і вони зараз це урочисто підпишуть. Це така несподівана від вас несподівана інтрига. Так, зараз так. Ми запросимо пана Тараса разом із підготовленими документами, так розуміємо, для підписання меморандум. Меморандум de partenariat entre toi, en tant que président, et Taras, en tant que président de conseil de Le Monde de Vie. Mr. President. Я сподіваюся, пан Давид знав про те, що він буде підписувати договір у прямому ефірі. Ти так курон до цього, що ти allais signer? Ah, je pense que c'est un mariage. Він відчуває себе тут як на весіллі. На жаль, у нас немає Мендельсона музики. Ми би ввімкнули, але ми бажаємо цьому договору, щоб він успішно працював не лише словами, а й ділами. В принципі, ми бачили перед нашим спілкуванням сюжет, який доводить, що співпраця триває. Malheureusement, on n'a pas de Mendelssohn, mais on pense bien que ça va donner le début d'une grande coopération. На все тепер я можу урочисто оголосити вас організаціями, які співпрацюють на довгі роки. Donc là, vous êtes maintenant des associations qui collaborent pour les années. І хочу додати слова Давида про те, що він сказав, незважаючи, ну, крім того, що це початок співпраці між громадськими організаціями, це, звичайно, і початок великої дружби. Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите. Merci. Іван Підгородецький, засновник волонтерської організації «Елемент життя», також генеральний директор «Галсі лісу». Ми про «Галсі лісу» якось окремо поговоримо. І Давид Левенкрон, співзасновник організації «Гуманітарний міст в Україну». І, Іване, попрошу вас представити вашого колегу Тарас. Це співзасновник нашої громадської організації. Він є президентом нашої організації Тарас Нагірний. Дякуємо вам і будемо чекати вас ще з наступними візитами у студії. Слава Україні! Героям слава!